Офіційно в Україні День Соборності відзначається з 1999 року, а з 2011-го указом президента України це свято іменується як День Соборності та Свободи України. З цієї нагоди у Лубенському районі за участю представників місцевих служб виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, сільських голів, громадських, релігійних та політичних активістів відбулася церемонія покладання квітів до пам'ятного знака, встановленого видатним діячам та борцям за незалежність України братам Шеметам. Керівництво району привітало присутніх зі святом, наголошуючи на важливості та поєднанні для України і її громадян таких важливих понять, як соборність та свобода. Важливим моментом відзначалося, що тільки в єдності та цілісності сучасна Україна розвиватиметься, заявлятиме про себе як у Європі, так і в світі. Вітаючи зі святом єдності нашої держави, голова районної державної адміністрації Віктор Алєксєєнко, зокрема, сказав: «Ми єдина українська держава, і всі, хто на неї проживає, це є громадяни цієї держави. Я вітаю вас із сьогоднішнім святом соборності із Луки, яке відбулося в 19-му році, і щоб сьогоднішнє святкування наповнило ще всім українцям про те, що я говорив, що ми єдина, велика, багата держава». Голова районної ради Олексій Дядечко закликав усіх вірити у сильну державу і пам'ятати, що утвердження залежить від незворотності зрушень у політичній свідомості народу, в його культурі. Думку про те, що до процесу формування управлінських рішень необхідно залучати територіальні громади, представників місцевих рад, громадськість, яка є джерелом потужної суспільної ініціативи, висловив голова Асоціації директорів шкіл Лубенського району, директор Калединцівської загальноосвітньої школи Сергій Мисник. Участь в урочистостях взяла також заступник голови районної ради Євгенія Яковченко. Усі присутні поклали квіти до пам'ятного знака братам Шеметам. Анастасія Ляшенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».